В одному із поштових відділень у Полтаві відбулося спецпогашення благодійної марки під назвою «Хвилина мовчання». У День пам'яті загиблих захисників України її ввели в обіг. Такі марки, вони одні з найважчих, тому що це марки, які присякнуті болем, це марки, які присякнуті певним горем. Наприклад, коли готуючись до погашення цієї марки, то вже згадував однокласник, який загинув під час Іловайської трагедії, і ми згадували наші останні діалоги, розмови. Це певна рефлексія, можливо, це спогад про тих людей, яких вже з нами немає. Марку присвятили вшануванню пам'яті військових та учасників добровольчих формувань, які полягли за територіальну цілісність України. Також до неї презентували конверт та папку. На поштовому випуску – роботи донецького художника Сергія Майдукова, «Марсове поле, Львів», та меморіал на Майдані Незалежності. У нас деяких хлопців були родини за кордоном, і так приходилось, і навіть вони просили своїх знайомих, щоб купляти ці марки і відправляти за кордон. Люди цікавились цим, як іноземці, так і наші тимчасово переміщені особи. Такі заходи необхідні, в першу чергу, для того, що це черговий раз показує, що боротьба йде на всіх фронтах. Придбати поштовий випуск можна із 29 серпня у відділеннях поштового зв'язку. Зокрема, тираж марки – 350 тисяч примірників. У нас час від часу випускаються благодійні марки, частина з коштів з продажу якої, звичайно, йде на благодійність. Ось, наприклад, якщо ми бачимо цю марку, тут бачить U+5, то є 5 гривень з кожної цієї марки, буде спрямовано на благодійність. Поліна Гончаренко, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.